Біля Луцька піймали маріупольця, який робив закладки. Учора мешканці села Липини помітили підозрілого чоловіка і повідомили про нього в поліцію. Як з'ясували правоохоронці, це 26-річний уродженець Маріуполя, який з початком повномасштабного вторгнення вимушено переселився до Одеси. На Волинь приїхав на декілька днів. Як виявилося, на незаконний промисел. Робив закладки з наркотиками у Липинах. Це засвідчило відео з камер спостереження. Слідчі знайшли десяток захованих згортків. Чоловіка затримали і оголосили про підозру.